Чому не пускаєте прес? Ви хто знімаєте? Ви назвіть прес. Преса, газета «Закон і контроль». Якимов Сергій. Головний редактор всеукраїнського журналу «Корупціонер в Україні». Головний спеціаліст відділу спеціальних проваджень, секретаріату Уповноваженої Верховної Ради з прав людини. Відповідно до ухвалень апеляційного суду міста Києва, розгляд даного провадження під час апеляційного розгляду здійснюється в закритому судовому засіданні. Тому, будь ласка, хто не є учасником судового провадження, я даю розпорядження розпоряднику видалити зазначених осіб із зали судового засідання. У нас лише мають право бути присутній представник секретаріату Уповноваженої Верховної Ради з прав людини, тому що для них законом передбачено безперешкодне участь в будь-якому судовому провадженні. Ваша честь, дозвольте. Поясніть, будь ласка, чому закрите провадження, чому воно закрите не в певних частинах?
засідання. Закритий судовий процес йде в розріз з прозорістю судочинства. Залиште, будь ласка, зал. Шановний, будь ласка, звільніть зал. Шановний суд і розпорядник суду, у вас над головою герб України, а не СССР. Шановний суд, оголошується перерва для виконання розпоряджень головуючого 10 років. Шановний, будь ласка. От тобі і справедливість. Вас так же сховало. От он все, смотри. Я не пив. Смотри, Вера. Думаю, это беспечно. А чему боится Вера? Ну, а? Нет, мы не можем заседание распочать. Подозреваем мы. Я говорю, что так попадаю. Мы кажем, что мы сказали, что выиграл. Выиграл. Засідані це все показати ці докази. Так покажіть всьому миру, покажіть один раз народу, що там надо все негодяї, і народ перестане приходити і підтримувати, правильно? Ведь це справедливо, це все дуже прямо, все дуже відкрито. Зачем боротися з людьми, якщо люди просять покажіть істину? Так покажіть істину, люди самі розберуться, якщо ця істина такова, як ви сказали. А якщо ця істина покрита вашою ложкою, тогда вы встретите еще больше негодования нас. И люди просто придут и скажут, а что же вы нам показывали по телевизору? А по телевизору а вы за это можно напечатать еще больше. Такие продажные, как Фарменю, Бойко, Заровная. Они берут деньги у Ахметова с рук. А у Ахметова была любимая программа «Лотердам плюс». А торнадо Петро Алексеевич Порошенко. Да. А торнадо поломало на две недели эту программу. Теперь мы можем понять, почему Фарменюк ненавидит торнадо и меня. Теперь мы можем понять, почему Бойко так брызгает слюной в нашу сторону Заровная и им подобные Луньковые. А еще Фарменюк, в свою очередь, имеет личную обиду. Потому что когда в Донецке я со своими пацанами оказывал сопротивление сепаратистам, то такой как Фарменюк и Бойко и Шилов бегали вокруг Губарева и его, так сказать, братвы и не знали, что делать. Или фонарки им дарить, или обниматься, фотографироваться. Фарменюк на колени, Фарменюк получил по руке прутом. Когда нас начали избивать, он встал на колени и начал кричать нам всем, становимся на колени, иначе нас убьют. Да нет, это не наш метод, становиться на колени. Лучше нас убьют, но на колени мы становимся. Вот такая наша правда. Но я тоже не знаю, какая правда. Он там да. На страничке. О, вы кто такие? Публикует. Кто? Ну да. А что вы не зачем об этом негодяе говорить? Хотя что? Надо говорить, чтобы люди знали. Да, что? Сарю звонил, да, на 10 куда? Я вам сказал. Ну так я вам не разобью. Ну так зачем? Адвокат, что вы подали плохо, так не заработали. И вы перейдете сейчас, ну, вы перейдете. Что? Руслан Росенко.